Сьогодні 26 березня, а вже післязавтра стартує DoKyivFest – щорічний міжнародний кінофестиваль середньометражного глядацького документального кіно. Форум, започаткований громадською організацією «Кінофест» за підтримки Одеського міжнародного кінофестивалю та Starlight Media. Чого чекати шанувальникам цього року, дізнаємося від генеральної директорки Одеського міжнародного фестивалю Анни Мачук. Я зустріну. Доброго ранку. Доброго ранку. Маєте гарний вигляд, проходьте до нас. Аню, доброго ранку. Доброго ранку. Що завітали. Дякую. Доброго ранку. Будь ласка. Доброго ранку. Дякую. Давайте нагадаємо глядачам історію появи DoKyivFest. Насправді так стали зірки, що ми зустрілися із Анастасією Штейнгаус, Starlight Media, під час Одеського кінофестивалю в Чернівцях і почали розмовляти про плани на майбутнє, що ми хочемо робити під час наступного Одеського кінофестивалю, який ми будемо проводити в Києві цьогоріч. І я зауважила те, що ми отримали дуже багато заявок документальних фільмів на Одеський кінофестиваль, але, на жаль, дуже мало із тих фільмів можемо показати. І що було б добре зробити ще одну кіноподію в Україні, де ми могли б якраз показувати ось документальне кіно, нестандартне, середнього метру, можливо, короткого метру, але тобто, щоб це була ще одна локація, де ми можемо якраз показувати те, що не можемо там ні на Одеському, ні на телебаченні. А Анастасія і Starlight Media, вони дуже активно розвивають якраз напрямок документалістики, і в них якраз була інша пропозиція – зробити ще одну секцію на Одеському кінофестивалі. Але, на жаль, Одеський кінофестиваль – це в першу чергу все ж таки про ігрове кіно, тому ось була така думка, було таке рішення, що а давайте зробимо в Києві ще один міжнародний кінофестиваль. А розкажіть, середньо, звідки? Зачекайте, будь ласка, середньометровий, так? Це який хронометраж має бути цього фільму? Це від 20 хвилин до 70 хвилин. І насправді ми шукали інформацію, але ми не знайшли жодного в світі кінофестивалю середнього саме метру. Тобто деякі роблять кінофестивалі невеликі секції, але саме окремого ніхто не проводить. І насправді навіть більшість кінофестивалів, вони не хочуть брати середньометражне кіно в свої програми. Скажу, це як є, чисто з організаційної точки зору, тому що це той блок, який не так багато часу займає, і глядачі зазвичай не хочуть приходити там лише на 40 хвилин. Тобто вони хочуть все ж таки дивитися довше кіно в кінотеатрах. Ось. А ми знайшли таке рішення, що буде тепер кінофестиваль лише середнього метру. Ви, я так розумію, перші в цьому, правильно? Ну, в Україні новатори. Точно. В Україні точно. Я не знаю, можливо, в світі десь є, але ми про це ніде не бачили інформації. А розкажіть, з яких програм складається фест цьогоріч? Ой, цьогоріч у нас національний конкурс, де ми показуємо саме українські фільми. У нас там 6 стрічок було відібрано. Позаконкурсні програми. У нас відбіркова комісія переглянула дуже багато фільмів. На жаль, знову ж таки, лише частину ми можемо показати з того, що відібрано. Але це і фестиваль фестивалів, тобто ті фільми, які вже були на кінофестивалях, вони зазвичай коротші, тобто це там 22-23 хвилини. І ми їх об'єднали в єдиний блок. Це фільми, які ми назвали не зламні. Це про наших героїв, про людей, які захищають Україну, які працюють зараз під час війни лікарями, службі порятунку, рятують тварин. Тобто це ось така об'єднана програма саме про наших героїв. Також у нас є блок іноземних фільмів, дуже різних. Є кілька моїх улюблених напрямків, які я дуже хочу сама подивитись вже на великому екрані, тому що ми переглядали лише на своїх ноутбуках, а хочеться подивитися на великих екранах. І індустрійна програма – це дискусії, це лекції від українських кінопрофесіоналів, від міжнародних, і також пітчинг проєктів, тобто це презентація тих проєктів, які будуть з'являтися на екранах вже наступні роки. Ось, але зараз це лише задумка або сценарій напрацювання, але ще не готовий фільм. Аня, а що цікавого буде відбуватися поза конкурсом? Ну, ось, власне кажучи, це такі спеціальні покази, це будуть ці дискусії, обговорення. Так, це позаконкурсна програма, де наші українські кінопрофесіонали будуть знайомитися з іноземними, спілкуватися, набиратись досвіду. А багато, до речі, іноземних професіоналів, які
прийшли до вас своїми доробками, щоб презентувати це все? Знаєте, прийшло досить таки багато, але в основному будуть в онлайні, тому що в Україну мало хто готовий до нас їхати, але ми вже в найближчі дні оголосимо наше журі, наше зіркове журі, тому що в нас все ж таки два члени журі приїдуть в Україну і будуть оцінювати міжнародну нашу національну конкурсну програму і також спілкуватися з нашими учасниками. Поділіться, хто це буде, ці два гості, чи не можна? Можна, це Ітай Енгель, це режисер із Ізраїлю. Зрозуміло, чому він не боїться їхати. Нічого. Так. І також Ерік Холланд, це продюсер із Німеччини, який також не побоявся і вже, скоріше за все, вже в дорозі до Києва. Прекрасно. На кого чекаєте ви? Вже є якісь у вас фаворити? Те, що от я говорила, що дуже хочу подивитися так на великому екрані фільм, який називається «Фред енд Роуз. Історія вбивства». Це true crime, тобто це те ось історії, які розповідають про реальні злочини, розслідування. Дуже люблю детективи, і тут якраз повний метр можна подивитися, насолодитися на великому екрані. Також із іноземних фільмів буде у нас історія про Фемен, але це іноземний фільм. Тобто іноземна режисерка зняла, Софі Брамлі зняла ось історію Фемен, як вони з'явилися, в чому полягає рух і, власне кажучи, до чого це призводить. Дуже цікаво. І серед українських навіть не можу виділити, тому що дійсно українська програма дуже цікава, дуже потужна, і я всім рекомендую приходити дивитись. Я знаю, що ви ще анонсували в своїх соцмережах приємні бонуси за квитки для, ну, точніше, квитки для військових та ветеранів, правильно? І квитки, і акредитації. Насправді, в нас називається цей тип акредитації для наших героїв. І всі бажаючі, наші герої, власне кажучи, це і ветерани, це і ті, хто служать, воїни, вони можуть акредитуватися безкоштовно, абсолютно ходити на всі покази, дивитися кіно, доєднуватись до дискусій. У нас насправді дуже багато кінематографістів зараз в армії, вони нас захищають. І вже, мені здається, десь більше 10 наших героїв зареєструвалися, і ми їх будемо дуже чекати на кінофестивалі. Хочеться почути вашу думку стосовно розвитку документального кіно в Україні. Ми всі бачили, що цьогоріч ми отримали Оскар за документальний фільм. Так. Це прорив. В якому зараз стані документальне кіно в Україні? Чи є вже якісне кіно? Чи є вже, ну, кількість велика цього якісного кіно? Насправді, українська документалістика, вона завжди була однією з найпотужніших в світі. Mm-hmm. Тобто навіть не в Європі, а в світі. І про це багато хто в світі знає. І саме документальні фільми почали першим перемагати на кінофестивалях. Про них почали говорити на міжнародному ринку. Ну, на жаль, так склалося, що ми живемо в такій країні з таким сусідом, що нам постійно є що знімати. Тому що якщо ти живеш в спокійній країні, то, власне кажучи, ти знімаєш про метеликів. Про метеликів, так. А нам, на жаль, є дуже багато тем, про які можна знімати. І тому документалістика, вона з кожним роком ставала все якіснішою, якіснішою, якіснішою. Ну, власне кажучи, ми бачимо результат. Перший Оскар в такій потужній номінації, як найкращий документальний фільм, цьому є доказом. Власне кажучи, чому з'явився наш кінофестиваль Київ Докфест? Тому що дійсно дуже багато якісних, гарних документальних стрічок, яких просто не вистачає місця, де показувати, а хочеться, щоб люди дивилися і знайомилися, власне кажучи, з нашим документальним кіно. Аню, де і коли відбуватимуться покази ДОК Київ Фесту 2024? З 28 по 30 березня в Планеті кіно Блокбастер будуть відбуватися покази, будуть відбуватися пітчинги. Квиточки можна придбати прямо на нашому сайті ДОК Київ Фест, є посилання, і приходити дивитися якісне українське та міжнародне документальне кіно. Друзі, у студії «Ранку вдома» була генеральна директорка Одеського міжнародного кінофестивалю Анна Мачух. Дякую. Дякуємо вам. До зустрічі на фестивалі. До зустрічі. Дякую.